У Дніпрі суд відпустив під домашній арешт чоловіка, який 2 місяці тому збив дівчинку на смерть і втік. Батьки загиблої бояться, наступним рішенням служителі Феміди можуть взагалі відпустити водія без покарання. Подробиці у нашому сюжеті. Оксана, мати загиблої дівчинки, не може стримати сліз. Минуло 2 місяці, як її донька загинула в аварії. 29 серпня 15-річна Катя переходила дорогу по зебрі та ледь ступила кілька кроків, як її збила машина. Тіло відлетіло на 10 метрів, та водій не зупинився і зник з місця пригоди. Винуватця аварії оголосили в розшук. За 3 години поліція затримала його вдома. Чоловік знищував докази. Зняв лобове скло, зняв з себе одежу, спрятав. Затриманим виявився 34-річний мешканець Новомосковська. Спершу на 2 місяці його відправили до слідчого ізолятору. А нещодавно індустріальний суд Дніпра вирішив змінити запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. На це засідання ані батьків загиблої, ані їх адвоката не запросили. На якому основанні його випустили, я не можу ніяк, у мене в голові не влаживається, як його випустили після вбивства дитини. Підозрюваний у смертельній аварії офіційно ніде не працює, живе разом із матір'ю та сестрою. Давати будь-які коментарі відмовився. Тільки в присутності адвоката. Своє рішення не прокоментувала і суддя індустріального районного суду. Адвокат родини загиблої вважає, що ухвалене рішення неправомірне. Підозрюваний намагався втекти від покарання, тож зробить це іще раз. Для того, щоб избрать меру пресечения содержания под стражей, надо, чтобы судья учел некие риски. Ну, такие как возможность скрыться от следствия суда в будущем, препятствовать установлению истины по делу, уничтожать доказательства, улики, да, влиять на свидетелей. В постановлении суда написано, что отпали эти риски. Ну, оно не расписано, почему, не аргументировано. Досудове розслідування завершилося. Матеріали справи готують до передачі в суд. Батьки загиблої дівчинки подали апеляції і вимагають максимального покарання. Олена Медалюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.